За вікном сьогодні 3 червня, почалося календарне літо. Тобто всі розуміють, що завершився ще один навчальний рік. Дійсно, завершився ще один навчальний рік. Я хочу привітати всіх із цією подією, батьків, дітей, педагогів, тому що рік був складний, непередбачуваний. Корективи внесла пандемія, тому частина навчального року проводилась дистанційно. Дистанційна робота – це виклик для освітян, для дітей і, звичайно, для батьків. Низький уклін батькам за чудових дітей. Ви довірили освітянам найцінніше, що в них є – це діти. Тому освітянські працівники, освітяни приділяли якомога більше уваги дітям, але було складно всім. Попереду літо, тому це час відпочинку. Я хочу всіх побажати, щоб були нові враження, з новими силами, з наснагою прийшли 1 вересня. Рік закінчують у наших школах 6696 учнів, у дошкільних навчальних закладах це 2297 учнів. У 9 класах у нас також це випускний період почався. Діти цього року 9 класів – це випускні класи, звільнені від державної підсумкової атестації. І цей рік закінчує 24 класи, в яких навчалися 628 учнів. Днями, я думаю, до 10 червня в кожному навчальному закладі, де навчалися діти, будуть видані документи про освіту базову, діти отримують свідоцтво. Це документ власноруч, перший раз зароблений самостійно, тому це така, знаєте, грандіозна подія. Це не зовсім випускники, вже такі дорослі, але все рівно діти 9 класу зараз мають вибір піти навчатися або в загальноосвітній навчальний заклад, тобто в 10 клас. Можуть вибрати якийсь інший навчальний заклад, це ППРК, те, що їм подобається, коледж, технікум. Тобто ось така ситуація. І це було 628 учнів, я хочу повторити. Із них 23 дитини буде нагороджено свідоцтвами з відзнакою. Тому я хочу цим дітям побажати правильного, вдалого вибору і їхнім батькам якомога менше хвилювань. І 11 класів, було 14 класів, 349 учнів, які зараз складають зовнішнє незалежне оцінювання. В залежності від того, як діти складуть зовнішнє незалежне оцінювання, будуть видані документи про загальну середню освіту, сертифікати ЗНО, і, звичайно, ці діти продовжать своє навчання вищих навчальних закладів, тому що це путівка в доросле життя, або в технікумах, а десь, може, підуть хтось працювати. І серед цих дітей, їх 349, 9 учнів можуть бути нагороджені золотими медалями, претендентів на нагородження золотими медалями 9 і претендентів на нагородження срібними медалями 2. Трішки зупинитися на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому що це така значуща подія для кожної дитини. Діти зараз 11 класів складають зовнішнє незалежне оцінювання. На території нашого міста працює 4 пункти ЗНО на базі ліцею «Лідер» 1-ї школи, 11-ї школи і 7-ї школи. Я хочу сказати, що ось, наприклад, 1 червня всі учні складали українську мову. На території Сміли таких учнів було 885 дітей. Був підвіз із 10 територіальних громад, і майже 200 вчителів було задіяно при складанні зовнішнього незалежного оцінювання. Далі, 4 числа, буде історія України, будуть складати 749 дітей, також буде підвіз із територіальних громад, і будуть всі задіяні 4 пункти. Тому далі ще буде здаватися там біологія, географія, уже діти склали хімію, англійську мову, математику. Почалися перевірки цих робіт, і потім, після отримання вже результатів, діти отримують у закладах освіти документи про закінчення цього навчального року. Я хочу випускникам також побажати успіхів, щоб збулися їхні мрії при вступі.
Ну і щоб все було гаразд. Стосовно оздоровчої кампанії, я хочу сказати, що в зв'язку з тим, що на території України продовжується карантин до 30 червня, і це обмеження дітей, ви бачите, ще така от погода, 4 школи задіяно під пункти тестування, тому цьогоріч прискільні табори на території Сміли діяти не будуть. Це було і звернення керівників закладів освіти. Звичайно, це якісь незручності для батьків, тому що батьки вже багато часу звикли, що працюють прискільні табори. Але ось така от ситуація, тому в цьому році прискільні табори діяти не будуть. А стосовно оздоровчої кампанії, були створений банк даних у відділі сім'ї і молоді та спорту при управлінні освіти, молоді і спорту. І там можливість була отримати деякі путівки категорійним дітям. По закладам освіти, якщо були звернені батьків з категорійних родин, то там надавалася матеріальна допомога якась на оздоровлення. Тому ось така от ситуація. Я хочу сказати, що деякі заклади освіти ще працюють по 4 червня, хоча останній дзвоник по закладах освіти був 31 травня, але в зв'язку з тим, що треба було виконати навчально-освітні програми, тому навчальний рік було продовжено по 4 червня. Після цього діє має бути ще навчальна практика, тому ось такі накладки і не дали змогу повноцінно працювати пришкільним таборам на сьогодні. Дійсно, не припиняється, незважаючи на що можна так сказати, незважаючи на те, що іде освітній процес, іде якийсь навчальний рік, то підготовка по закладах весь час вона не зупинялася. Не можна сказати, що підготовка до наступного навчального року лише починається тоді, коли закінчується попередній навчальний рік. Ні, абсолютно. Я дуже дякую батькам, які підтримують освітню галузь. Я дякую дуже педагогічним працівникам. Вони віднаходять можливість приводити і тримати, вірніше, утримувати заклади освіти в належному стані. По можливості міська влада підтримує заклади, виділяються кошти певні для проведення поточних ремонтів, для придбання різноманітного обладнання. Заклади освіти беруть участь у грантах різноманітних. Я хочу сказати, що тому іде весь час оця от підготовка. Хтось ремонтує вікна, хтось дахи ремонтує, дещо можна, на що вистачає коштів. Хотілося б, звичайно, щоб були відремонтовані ідеально всі заклади освіти, щоб було так, прийшов і просто вау. Але, на жаль, такої можливості немає. В цьому році всі знають за 11-ту школу, що ми попали в велике будівництво. І ось задавали питання, я хочу сказати, коли починається ремонт у школі номер 11. То я хочу сказати, що на сьогоднішній день ще не вийшла постанова Кабінету міністрів, де визначена цей заклад, який попав в велике будівництво, тобто постанова трішки затримується, але вже проведені тендерні процедури, документи. Ми вже були в 11-й школі, спілкувалися із представниками управління капітального будівництва Черкаської обласної державної адміністрації, з представниками підрядної організації, яка буде проводити цей ремонт, з керівником закладу освіти 11-ї школи. Тому я дуже просила і говорила про те, що дуже хотілося б, щоб цей заклад був відремонтований до 1 вересня, тому що 1 вересня в цей заклад має переступити поріг більше, ніж 900 дітей. Тому сподіваємося, що найближчий час розпочнуться там ремонтні роботи. Там, наприклад, по проєкту лише заміна вікон буде аж майже на 3,5 мільйони. Тому величезні там роботи, об'єми, то хочеться зробити якісно. По решті закладів також будуть певні роботи проведені. Наприклад, вже проведені закупки протипожежних дверей, які були завжди приписи, писали нам перевіряючі організації по дитячим дошкільним навчальним закладам. Плануємо, вже проведена процедура щодо ремонту даху в 12-му дошкільному навчальному закладі.
Тому ось певні роботи і процедури проводяться. Я хочу сказати, що розпочалася процедура закупівлі щодо виготовлення пандусу в музичній школі у нашій. Будуть питання щодо реорганізації закладів освіти. У нас рішенням сесії міської ради проведена реорганізація другої загальноосвітньої школи «Шляхом злиття» із школою «Лідер». Також 8-го садочку дошкільного із 12-м дошкільним садочком. Там ідуть перевовини, складаються навчальні плани. Іде процедура ось ця, тому... З 1 вересня все штатно, я, слава Богу, проблем таких немає. Там розмови ведуться стосовно працевлаштування працівників, складаються навчальні плани, тобто штатні розписи складаються для того, щоб було комфортно дітям, підбираються навчальні кабінети, тобто працюють два керівники, працюють ліквідаційні комісії. Ну, спільна робота, ось така кропітка, управлінню освіти, я дякую, вони значну увагу приділяють цим питанням, тому я дуже хочу, щоб було комфортно. Там виникало питання щодо підвозу дітей, депутати міської ради піднімали це питання. Я хочу сказати, що там відпрацьовуються ось ці маршрути і будуть з'ясовані, яким чином знайти можливість, щоб все-таки допомогти родинам, які потребують підвозу, наприклад, діток до 12-го дошкільного навчального закладу, чи дітей, які відвідували другу школу, а їм далеко йти з району там от Плоского, допустимо, то вивчається це питання, тобто воно в процесі. Тут ще поставили під час ефіру запитання, що буде в приміщенні другої школи. Да, ви знаєте, дуже хочеться зберегти ці будівлі. Я хочу сказати, що друга школа, так як і третя школа, вони збудовані з цегли храму, який був зруйнований на початку ХХ століття. Ви знаєте, дуже хочеться, щоб поки що ці школи будуть охоронятися, приміщення. Є бачення зберегти, щоб там був навчальний заклад спортивного спрямування, тому ведуться такі перемовини. Є люди, які зверталися вже з цими питаннями, тому я дуже не хочу, щоб там були руїни, все-таки зберегти це приміщення і яким чином направити на користь дітей нашої громади. Ще серед смілян були запитання, чи будуть прибиратися шини з території дитячих садочків і шкіл, адже ну, вже це... деякі громади це роблять, і бо доведено, що вони все-таки шкідливі. Це шкідливі, так, дійсно. При попаданні на шину сонячних променів виробляються токсичні речовини, тому це дійсно шкідливо доведено, тому, звичайно, шини будуть прийматися, і я зацікавлена в тому, щоб все-таки поприймали, я думаю, управлювали чимось іншим, да, якимись матеріалами, знаєте, хай буде краще звичайний газонна трава, чим квіти будуть, які шикарні квіти, які посаджені в ось ці клумби штучні, які зроблені з цих шин, а потім дітки звертаються, бігають, там дихають цим. Це шкідливо, тому я думаю, що ми до 1 вересня приведемо в належний стан і території кожного навчального закладу стосовно цих шин. Інформація про скорочення логопедів в інклюзивних групах по дитячим садочкам. Чи це правда планується? Стосовно логопедичних груп, я хочу сказати, що розмови чомусь кожного разу піднімаються ці розмови стосовно логопедів. Я хочу сказати, що педагоги-логопеди, вони дають дуже такий, знаєте, потужну допомогу і педагогічним працівникам, і дітям для того, щоб була хороша мова і допомога дається. Тому ніхто не збирається взагалі ліквідовувати посади логопедів. Не в дитячих садочках, не в навчальних закладах середньої загальної освіти. Така ситуація. Просто
І кількість цих логопедичних груп, да, в садочках зменшується. Чому? Тому що зменшується кількість учнів. Якщо порахувало управління освіти, що на 1 вересня загальна кількість учнів буде зменшена по місту на 700, там, більше, ніж 700 учнів. Це не тому, що ми не хочемо відкрити класи, просто немає цих дітей, і тому, наприклад, в яслях не відкривається. Але отак кардинально стоїть питання про те, що їх ліквідовують чи закривають. Такого немає, тому питання було вже на виконкомі, піднімалося. Затверджена мережа на наступний рік. Всі звернення, всі логопедичні групи, які були в повному обсязі, вони збережені на наступний рік, тому не стоїть питання на сьогодні про закриття жодної логопедичної групи. Що в минулому році, в січні місяці, було затверджено, прийнято закон про загальну середню освіту, і там було передбачено, що директори шкіл, які знаходяться, вчителі, педагогічні працівники, які знаходяться, мають пенсійний вік, були переведені на контракт, і в 4 навчальних закладах міста – школа, ліцей, лідер, гімназія імені сенатора, 10-та школа і НВК, дошкільний заклад, школа номер 15. В цих навчальних закладах директорів був контракт по 1 липня. Тому зараз іде конкурс на заміщення цих посад. Було створено, видано накази відповідно до вимог чинного законодавства, створено конкурсні комісії. Були до 28 травня подавалися на розгляд документи, хто хоче брати участь в цьому конкурсі. Тобто претенденти. Претенденти, да, на ці посади. В кожному закладі було від 2 до 4 претендентів, тобто є люди, які бажають працювати директорами. Одна людина претендує на 2 школи, навіть таке. Ну, такі нюанси, але вчора було перше засідання. Можна на сайті управління освіти, молоді та спорту подивитися всі документи, всі вони в онлайн є, в вільному доступі. Відповідно до всіх вимог воно висвітлено. 15 осіб є членами цієї комісії, і вчора було перше засідання. І вже, по-моєму, висвітлено протокол засідання цієї комісії, підписаний. Був перше, це розгляд цих документів. Слідуючи, там, відповідно, по графіку буде слідуюче засідання, працюємо. Тобто до 1 липня визначимо вже безпосередньо керівниками цих навчальних закладів. Так. І останнє запитання тут щодо освіти. Чому дітей у школах не навчають етики, не псувати нічого і тому подібне? Я хочу сказати, що вивчають, навчають, розказують, говорять. Повірте мені, багато курсів, бесід, круглих столів, тренінгів проводиться, але все йде з родин. Шановні батьки, бабусі, родини, я глибоко вдячна вам за ваших дітей, але ви маєте бути взірцем для своїх дітей. Тому звертаюся до вас за допомогою. Школи не можуть самі тільки навчити, самі, якщо бачать, що школа розказує, наприклад, що не можна там псувати меблі, не можна кидати, не можна порушувати дорожні правила дорожнього руху, а дитина приходить і бачить, що батьки кидають десь сміття, їдучи на пікнік, то як би ти не вчив, але вони діють так, як показують прикладом батьки. Якщо порушує мама чи тато, ведучи дитину до школи за ручку і правила дорожнього руху, ця дитина буде також порухати. Я хочу сказати, коли працювала я в школі директором, в нас спільно із шкільним самоврядуванням ми започаткували такий проєкт «Сортування сміття». Це він діє, і ви знімали, напевно, показували ці ролики. Стояли ці баки, але, на жаль, ми не можемо добитися такого 100% сортування цього сміття. Чому? Тому що в родинах не сортують ці сміття. І як ти не розповідай, ні. Поки ми не будемо прикладом власним для своїх дітей, не зміниться ситуація. Тому, будь ласка, я вас дуже всіх прошу, всіх звертаюсь до всіх, що давайте будемо прикладом для наших дітей, і це тоді нам вернеться сторицею, буде все гаразд.